Ми висловили таке бажання, і я радий, що персонал так масово відгукнувся. Керівник, він встановлює форму одягу на день. Враховуючи погодні умови, я думаю, що враховуючи хорошу таку погоду сьогоднішню і такий особливий день, це навпаки буде сприяти тому, що персонал буде з шаною ставитися. І до військової форми одягу, і, звичайно, що до цивільної. Зазвичай ми, як військовослужбовці, всі ходимо в військовій формі одягу, але сьогодні свято, сьогодні ми всі прийшли у вишиванках. Це таке символічне дуже для нас. Ми радіємо тому, що ми можемо ходити в вишиванках, тому що багато людей на окупованих територіях, які би хотіли одіти в цей день вишиванку, вони не можуть, бо це пов'язано з ризиком для їх життя. Вишиванка – це є наше свято українське, народне. Дуже гарні вишиванки всі поодягали. Дівчата дуже гарні, чоловіки дуже гарні. Всі на позитивному настрою. Це вишиванка з села Красноїльське. Там в мене дуже багато родичів, і вони мають такі гарні вишиванки. Дозволили один день виділити для того, щоб вдягти вишиванку. Кожного дня ходимо у формі, але сьогодні зробили виняток. Будемо надіятися, що на це.